Ну, на жаль, тут есть две проблемы. Первая проблема в том, что значная частка оппозиции, она перестала заниматься основной працей оппозиции. Критиковать жестко владу, змагаться за владу. І коли країна недемократична, по сутності відхилити банду від влади. Бо коли країна прийде диктатура, це значить, що керує банда. Це значить, що це вот не супрацовники, там некая міліція, а це просто солдати банди. Так це значить, на мой погляд. Так ось, проблема в том, что значная частка оппозиции ухиляется от этой борьбы. Она боится чіпати Лукашенко. И они занимаются важными проблемами, там, асфальт, где постелить, там, лавки, там, проблемами женщин, некоторыми проблемами, допустим, ЛГБТ занимаются. Это все вельми важно, але это уже зовсім інша діяльність. Это значит полепшать незаконный режим. Белорусский национальный конгресс, коалиция, яку я представляю, где об'єдналися всі, хто виступає за те, як відхилити банду від влади і повернути владу народу. Ось ми не пересікаємося, у нас різні галини. Це одна проблема. Другая проблема в том, що один кандидат, там ці некалькі, зараз проблема в том, как был зарегистрованный кандидат, реальный соперник Лукашенко, а не клоун, как было в 2015 году. Тогда зарегистрировали только одних клоунов, лазнов, які повинні були признати потім перемогу Лукашенка і не позвати людей протестувати супроти фальсифікації. Проблема в тим, як це зробити, тому що вже Лукашенку сподобалося мати одних клоунів-соперників. Для цього треба знову ж не боятися його, не боятися, називати речі своїми іменами. Ось такі проблеми.